Підвищили необґрунтовано ціни на харчі та товари першочергового вжитку. Порушили конституційні права людини. В умовах карантину і надзвичайної ситуації в країні, коли торговельні підприємства закриті, а працюють лише визначені законом та розпорядженням органу місцевого самоврядування, деякі недобросовісні підприємці піднімають ціни на товари першої необхідності, до прикладу, продукти харчування, аби підзаробити. Закарпатські юристи вирішили не стояти осторонь, а захистити права громадян і подали таку пропозицію. Кожен має активізувати свої дії і допомагати органам влади, місцевого самоврядування один одному словом, ділом чи якоюсь пропозицією. Законопроект, який складається з ряду позицій. Позиція перша – це визначити життєво необхідні продукти для безпечної діяльності людини, раз. По-друге, це визначити органи влади, які будуть здійснювати контроль, розробити їх повноваження, за це форму акта або протоколу щодо фіксації незаконного підняття цін і відповідну форму постанови, де орган влади, який проводить перевірку, накладав штрафні санкції в зв'язку з тим, щоб, якщо це піде справа до суд, це буде рік, і два, і три. І четверте – це право, значить, вилучати ці продукти харчування, конфісковувати їх і передавати органам соціального захисту для розподілу соціально захищених верств. А також накладати штрафні санкції на таких як виробників, так суб'єктів господарювання, які проводять безпосередню реалізацію із завищеними цінами, та встановити відповідно державно регульований відсоток доходу із певних продуктів харчування. Такий законопроект дасть можливість гарантувати вимоги, які передбачені Конституцією України. Згідно зі статтею 3, якою держава відповідає перед суспільством за свою діяльність, і статтею 48 гарантує достатній життєвий рівень, адже людина – найвища соціальна цінність. Пропозиції зареєстрували у Закарпатській обласній державній адміністрації. Аналогічні надіслані президенту України Володимиру Зеленському, голові Верховної Ради та прем'єр-міністру України.